У Хмельницькому попрощались із загиблим військовим Віталієм Лозою. Йому 35. Віддати останню шану Віталію прийшли більше десятка його однокласників, розповіла класна керівниця загиблого Валентина Проскоровська. Колись сьогодні в школі працювала, я була класним керівником цього хлопчика. Весело, активно, жваво, з гітарою завжди. І завжди готова допомогти. Я працюю зараз в іншій школі, а він приходив до нас вчити дітей грати на гітарі. Це було так класно, коли старші діти, знаєте, менших навчають. І дуже-дуже-дуже любив життя собак і взагалі людей. Михайло навчався в одному класі з Віталієм Лозою. Згадує, яким він був. Відзивчива людина, порядочна. Ну, добрий день був. Ну, музику любив, знаєш, на гітарі грав. Востаннє Віталій Лоза виходив на зв'язок 26 липня, каже його друг Віктор. 27-му він перестав виходити на зв'язок. І все. І потім вже через декілька днів, там 2 чи 3, позвонив рідний брат, що така звістка. Ми з 3-го класу разом. Практично не було дня, щоб ми не спілкувалися, жодного дня такого не було. Жили практично пліч-опліч. 24-го він рванув до воєнкомату, він пішов, він там сидів, його не брали, він просився. І потім його все-таки взяли, він поїхав на навчання, вивчився місяць, потім відправили на схід. Віталій Лоза – молодший з трьох братів, розповів друг братів Олександр. Віталік якби не міг стати поганою людиною в колі таких братів. Віктор – це найстарший, він зараз теж в ЗСУ. Класна сім'я, три брати. Шкода, що так сталося. Поховали героя на Алеї Слави у Хмельницькому. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.